У жовтні-листопаді чимало видів риб збирається до гурту і направляється в зимувальні ями. Там вони знаходяться кілька місяців практично без руху, пояснюють у Тернопіль рибоохороні. На зимувальних ямах, коли вона збирається, вона є малорухлива і це є легка здобич для браконьєра. Є такі браконьєри, що знають, де є ці зимувальні ями, і вони там різними способами стараються виловити цю рибу. Таким чином виловлюють найпродуктивнішу частину стада риби, каже Денис Коваль, яка пізніше могла б дати численне потомство. Аби уникнути таких збитків, працівники Тернопіль рибоохорони визначили місця зимівлі риби, так звані зимувальні ями, де ловити заборонено. Іхтіологічною службою Тернопіль рибоохорони було видано наказ про заборону на лов риби у зимувальних ямах. Ми його видаємо кожного року. Дія цього наказу триває аж до початку нерестового періоду. І тоді вже, коли починається навесні нерестовий період з збільшенням температур води до 15-16 градусів, ми видаємо наказ на нерестову заборону вилову риби. У цьому році працівники Тернопіль рибоохорони викрили понад 680 порушень правил любительського і спортивного рибальства. З них понад 300 – грубі порушення, 9 – вчинені із застосуванням масового знищення риби – електровудок. Працівники Тернопіль рибоохорони попереджають про відповідальність за порушення заборони риболовлі на зимувальних ямах. Перебування тільки на цьому тягне за собою від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян. Якщо порушники будуть з сітками, це буде грубе порушення, тягне за собою від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів з конфіскацією засобів лову. Може бути навіть вудка, але перелов риби, якщо більше 3 кілограм за добу на одну людину, це рахується теж грубе порушення і буде тягнути за собою від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Перелік зимувальних ям на Тернопільщині, де з 1 листопада заборонено ловити рибу, можна знайти на інтернет-сайті «Тернопіль рибоохорони».